Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тернополяни під час свідчі біля обласної адміністрації звернулися до президента Володимира Зеленського не перетинати червоних ліній під час нормандського саміту. У Тернополі в 6 житлових будинках і дитсадку відновили теплопостачання. Сьогодні вранці на вулиці Оболоня прорвало трубу. Тернопільська художниця Зоряна Олендер вчила 15 пенсіонерів малювати натюрморти акриловими фарбами. Не перетинати червоних ліній під час переговорів у нормандському форматі. З такою вимогою до президента звернулися тернополяни. Акцію провели під будівлею Тернопільської облдержадміністрації. За словами співорганізатора акції, члена руху захисту Україну Дмитра Гайдуцького, на неї прийшли близько 100 осіб. За словами заступника начальника Нацполіції області Михайла Білецького, в акції взяли участь понад 50 людей. На вічі під будівлю облдержадміністрації прийшли тернополяни та представники громадських організацій «Сокіл», «Схід та Захід єдині», спілка учасників АТО Галичини, руху «Захисти Україну», а також політичних партій «Європейська солідарність», «Українська Галицька партія» та «Свободи». Друзі, дякуємо, що ви завітали на підтримку мирної акції. Слава Україні! Співорганізатор акції Дмитро Гайдуцький каже, вийшли на вічі, щоб закликати президента України Володимира Зеленського не підписувати документів, які можуть порушити унітарність держави під час переговорів у нормандському форматі. Ніяких підписів під якимись домовленостями про здачу території, ніяких підписів під домовленостями про якусь там амністію бойовиків і так далі. Тобто про це не може бути навіть мови. Акція мирна, акція покликана на те, щоб просто показати президенту та його гілці владі, що ми є, ми не сидимо вдома в комп'ютерах, не граємося в войнушки, як дехто. Ми просто ті свідомі громадяни, які готові захищати, боронити цю державу. На акцію прийшов колишній політв'язень, 88-річний тернополянин Ігор Олещук. Росія то є терористична держава, яка підтримувала всі терористичні уряди. Тому що Україна знаходиться в дуже складному ситуації, бо якщо в 16-му році то проти Путіна виступало троє, то зараз і Франція заігрує з ними, і Америка хоче торгувати. Ситуація дуже складна. І я думаю, що наш президент він вже дуже багато збирався, і Рада національної оборони, і були різні пікети. Він повинен зрозуміти, що червоних ліній української незалежності не можна переходити. Серед учасників акції – волонтер Василь Конько. У мене багато друзів, і багато друзів, з котрими я служив, багато друзів, котрі загинули на Майдані, котрі пішли на Схід нас захищати, розумієте, загинули там, на Сході України, розумієте. Просто немає ніякого морального права відступити, розумієте. Я бачу, як живуть зараз діти загиблих, полонених, покалічених, і їм треба опікуватися, треба займатися, розумієте. Ну, це мене бентежить, це мене турбує, розумієте. Я хочу, щоб дійсно молодь України, особливо діточки, котрі зараз, щоб жили в самостійній, в єдиній Україні. Ветерани російсько-української війни, представники громадських організацій та політичних партій звернулися до президента України. Нам не потрібен мир любою ціною. Нам потрібен мир на тих умовах, які вигідні українській нації, а саме встановлення контролю над нашим кордоном, встановлення української влади на Донбасі. І саме головне, що ми забули про Крим. Куди подівся Крим з контексту нашої влади? Крим український, Донбас український. Не можна домовлятись по газу, не можна домовлятись по євроатлантичній інтеграції, не можна домовлятись по інших базових речах, які є сьогодні важливі для України. Ми, як українські націоналісти, ветерани і учасники бойових дій, будемо діяти всіма можливими методами для того, щоб запобігти цьому. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція «Червоні лінії» відбулася і в Києві, на Банковій. Там люди мітингували від учорашнього вечора. На відео ви бачите, як це відбувалося.
Такі ж акції сьогодні пройшли у Вінниці, Харкові, Миколаєві, Запоріжжі і Рівному. Зазначу, сьогодні у Парижі відбулася зустріч лідерів чотирьох держав у нормандському форматі. Вона розпочалася о 16-й годині. Це зустріч президентів України, Франції, Росії та Німеччини. Одна із тем переговорів у нормандському форматі – врегулювання конфлікту на Донбасі. Інформацію про результати саміту шукайте на сайті Суспільного. О 16-й годині в Тернополі відновили теплопостачання у будинках, де прорвало тепломережі. Це 6 житлових будинків, що на вулиці Оболоня 11-19, Стадниковий 1-17-20, Живова 1-3-5 і дитячий садок номер 22. Тепла у людей не було з 12-ї години. За словами старшого майстра котельні на вулиці Живова 12 Володимира Чофая, ремонтували мережу близько 7 годин. Детальніше про це у сюжеті Анжели Шови. Аварійна бригада на Оболоні 11 працювала з 9 години ранку. Зараз працює на даний час бригада сварщиків, то є електросварщик і різальник, три слюсарі з котельні. Приїхав екскаватор, розкопали, краном підняли плиту і зараз на даний момент ми ліквідовуємо цей порив. Можлива причина – зношеність труб і зразу буде відновлене постачання тепла по всіх будинках. Аварія сталася в будинку, тепло у нас поки. Від вчора ще тепло тримає. Перший раз за 30 років це перший раз цей ремонт робить. Пора міняти вже другі труби. Ще один прорив тепломережі стався сьогодні на вулиці Лесі Українки, 31. Начальник відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань розповів, як виявили аварію. У нас є графік обходу теплової мережі, і при обході теплової мережі була виявлена вода в теплових камерах. Так як наша вода має малу твердість, взяли воду на аналіз і було виявлено, що наш десь трісла наша порив теплової мережі. І один порив стався теплової мережі біля житлового будинку по вулиці Лесі Українки, 31. І в пів-дев'ятої ми перекрили масив Лесі Українки, тобто житлові будинки Лесі Українки, 31, 37, 39, 17-та школа і Протасевича 10А. Не було теплоносія і не було подачі тепла в дані будинки. Тобто з пів-дев'ятої до пів 12 до 11.30 не було подачі теплоносія. В 11.30 ми відновили подачу теплоносія до даних будинків. За словами Михайла Горбаня, з початку опалювального сезону у Тернополі було близько 7 проривів тепломереж. Він назвав причини. У нас не проводилися капітальний ремонт теплової мережі. Наша теплова мережа є морально застаріла. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами головного інженера Тернопільміськтеплокомуненерго Мирослава Грубанюка, скільки коштів витратили на ремонт тепломереж, ще не підрахували, каже, вартість робіт назвуть у п'ятницю. Сьогодні тернопільські правоохоронці вирушили у службове відрядження на схід України. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, це поліцейські з різних підрозділів у зоні проведення операції об'єднаних сил. Вони підтримуватимуть безпеку у місті дислокації і на блокпостах. У відрядження поліцейських проведжали колеги, рідні та друзі і разом зі священниками помолилися за здоров'я бійців та безпечне повернення додому. Вперше на схід вирушив патрульний поліцейський Юрій Залеський. Настрій позитивний, налаштований на виконання своїх безпосередніх функціональних обов'язків. До того, як будемо висуватися, проводилося з нами навчання з приводу дотримання заходів безпеки з поводженням з вогнепальною зброєю, несення служби в цілому, ну і налаштовування на гідне несення служби. В зоні проведення операції об'єднаних сил тернопільські правоохоронці пробудуть 2 місяці, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. 10, 11 і 13 грудня частково перекриють рух транспорту через Гаївський міст. Про це розповів начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, міст ремонтуватимуть із 7 години 40 хвилин до 9 години 10 хвилин. На даний час, наскільки я знаю, є готових 6 балок, які треба змонтувати. І головна проблема, що попід низом проходить колія, і ми мусимо дотримуватися правил виконання робіт, які згідно
державних будівельних норм залізнодорога має свої. І можемо проводити роботи тільки тоді, коли не проходить ніякий транспорт залізнодорожний. Оці так звані вікна, які нам даються, згідно от їхнього розкладу. Оце маємо 3 дні, 7.40, 9.10. Це по 2 години. Але ще я хочу попередити, що це не буде постійно перекрито. В екрани заїжджають, балку поставили, від'їхає, її монтують. Та що це буде часткове перекриття. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мості мають встановити 8 балок. Об'їжджати міст можна буде через вулицю Гаєву. Цей міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове-Коваль-Чернівці-Тереблече. Ремонтувати його почали в травні цього року. Проєкт коштує понад 205 мільйонів гривень, каже Олег Вітик. П'ятнадцять пенсіонерів взяли участь у майстер-класі із написання картин в Тернопільському центрі соцобслуговування населення. Майстер-клас провела тернопільська художниця Зоряна Олендер. Як пенсіонери малювали натюрморт, Богдан Боденчук бачив. Тернопільській художниці Зоряні Олендер 44 роки. Жінка розпочала малювати 4 роки тому. Вона розповідає учасниця майстер-класу, що таке натюрморт. Не живе, а рахується натюрмортом. Тобто, наприклад, в вазі квіти. Учасниці майстер-класу малюють акриловими фарбами на листку 29 на 42 сантиметри, розповідає художниця Зоряна Олендер. Техніка, як на мене, примітивізм. Чому? Як бачу, так і малюю. В себе на аркуші паперу відповідну вазу і будемо, так як, наприклад, соняшник росте, так і будемо показувати, як пелюстки в соняшника приєднані до самої центральної частини, до голівки квітки. Таке малювання, воно людині допомагає відсторонитись від повсякденних думок. 68-річна Христина Касян 2 роки відвідує Тернопільський центр соцобслуговування населення. Я не художник, я тільки вчуся. Ну, я дуже задоволена і щаслива, що я тут є, що я пробую ці маски перші. Малюю соняшники. Дуже мене гарно. Це, як то кажуть, квіти і літа, і осені, тому що вона ж соняшник. І то є українська квітка. Показує картину, яку намалювала за годину 78-річна пенсіонерка Галина Стасіна. Я думаю, може трошки вдалося, але в кожен інакше. Но цікаво те, що навіть людина, яка зовсім не вміє малювати, може намалювати картину. Бачите, він дуже гарно підказує кожну деталь, все, як кажуть, почергово. Мені дуже подобається. Я заспокоююсь, хоча тут ми не дуже спокійні, трошки руки трясуться, бо хочемо гарно намалювати, але взагалі дуже чудово. Завідувачка відділення Тернопільського міського територіального центру Марія Бісовська каже, у їхньому центрі перебуває 1470 осіб. Його створили 5 років тому. Жінка розповіла, чому проводять такі заходи. Задоволення. Не кожен в житті мав можливість тримати пензель в руках. І люди мають можливість зрозуміти, що все їм під силу, незважаючи на їхній вік. Богдан Боденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7.30 інформаційний день разом із вами розпочне Діана Ярошенко. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі на Суспільному.